Доброго вечора, шановні вболівальники! Запрошуємо вас на стадіон ОСК «Металіст». Сьогодні тут відбудеться один із найбільш цікавих матчів 9-го туру української прем'єр-ліги. Харківський «Металіст» приймає Дніпропетровський «Дніпро». Принциповість між цими командами ми знаємо, якого масштабу. І, власне, багато чого можна очікувати від цього поєдинку. Зараз давайте перейдемо до складів команд. Розпочинаємо із «Металіста». Андерсон Піко, 36-й, Дуглас, 23-й, Папа Гує, 30-й номер, 22-й, Іван Томичак. У центральній зоні 25-й Валерій Федорчук, 29-й Руслан Ротань, капітан команди ближче до атаки. Едмар, 8-й номер, Матеос, 90-й. І, звичайно, нам показують цю людину, яка багато часу своєї кар'єри віддала харківському «Металісту». Власне, ще одна людина, до котрої велика увага прикута усіх, безперечно, хто стежить за цим поєдинком. Ну і тріо режисера нам прикласти. Не найбільше приємних обставин покинули Харків. Відповідно до такого складного календаря Мирон Маркевич повинен шукати вихід, повинен варіювати складом. Тож Лучкевича немає. Знову ж таки, якщо порівнювати склад Дніпра із матчем проти Олімпіка, рівень Євгена Селезньова як форварда, враховуючи нинішню форму Євгена Селезньова, конкурувати комусь із Селезньовим. Хороший момент. Льопа з м'ячем. Льопа з м'ячем падає, але є все-таки удар по воротах. Тому кутовий удар – це хороша можливість продовжити атаку для харківського «Металіста». Ось тут Льопа ще спробував обійти Дубласа перед воротами. Руслан Ротань біля м'яча. Головою м'яч вибиває оборонець «Металіста» Олександр Нойок. Матеус з м'ячем. Удар по воротах і рикошет зараз підводить «Металіст». Забиває Дніпро. Рахунок стає 1-0. Незадовго до закінчення першої 45-ти хвилинки від Рижука. М'яч влітає у ворота. Кинувся в один кут Сергій Погоріла, і м'яч влітає в інший. В дальній кут. А влітає у ближній. Зрештою, треба говорити, що навіть якщо м'яч летів в ворота у цьому епізоді після удару Матеуса, то Сергій Погорілий, ви бачили, він кидався у той бік. Цілком було вірогідно, що зможе взяти цей м'яч. Кутовий удар розіграли дніпропетровці. Гра триває. Прострільна передача у штрафний майданчик. Удар по воротах. Захисник м'яч вибиває за межі поля. Центральний оборонець команди Олексій Курілов. Не можна говорити, що з лінії. Можливо, навіть і удар не точним був. Ну і зрештою допоміг Дмитро Рижук, суттєво допоміг у цій ситуації. Тому гол зарахували на рахунок Рижука, тобто як автогол Рижука. Сергія Назаренка нам показали, можливо, ми побачимо його у другому таймі. Навряд чи у першому таймі будуть якісь заміни. Довгий. Небезпечна атака «Металіста», удар по воротах. Футболісти «Металіста», удар по воротах, 1-1. 1-1 стає рахунок. Здавалося б, у ситуації, де повинні вибивати, м'ярника пробиває Прийомов. І рахунок рівний у цьому поєдинку. Не підвело те відчуття, яке говорило про
те, що металіст дасть бій супернику у другій 45-й хвилинці, навіть попри той прикрий м'яч у першому таймі, який нашкодив суттєво планам команді Олександра Севидова. Ну, подивіться, ось тут, здавалося б, має бути м'яч вибитий. Здавалося б, усе під контролем Едмара, який, тим не менш, прийомову боротьбу програє. Ось у цьому епізоді прийомов виграє боротьбу, одразу з розворота пробиває, і там ніхто не встиг, ні Папа Гу... Матос. Федорчук. Може бути перехоплення, є перехоплення харківської команди. Одразу так сказати, хто перехопив довгий, перехопив м'яч у суперника. Передача вперед, Бойко забирає м'яч, одразу розпочинає атаку своєї команди. І, по-моєму, рефері вирішив зупинити гру. У наших режисерів такі кадри виходять не гірше, ніж у режисерів німецької бунди. Заробляють право на виконання стандартного положення дніпропетровці подачі у штрафний майданчик. Якщо встигнути, можна було завдати небезпечного удару, але, схоже, небезпечного ушкодження ризикує отримати Матеос. Даніло пасує на вільного партнера, розпочинається нова атака Дніпра. Удар по воротах, у ближній кут і забиває Матеос. Забиває Матеос на 70-й хвилині, рахунок стає 2-1, знову Дніпро попереду. Не врятував Сергій Погорілий. Рятував свою команду впродовж усього поєдинку. У ситуаціях, де простий був удар для голкіпера. Дивимося ще раз. Пробиває з-під оборонця команди суперника. Дали пробити захисники. Тут не стільки претензій до Погорілого, скільки до оборонців. Матеос, подивіться, йшов. Біг. І був час у оборонців, аби щось зробити із нападником команди суперника. Тим не менш, ніхто не кинувся під удар, ніхто не заблокував цей удар, ніхто не зупинив Матеоса. У підсумку захист. Металіст дає пробити приблизно 20 хвилин залишається до закінчення цього матчу. Що ж, металіст має час для того, щоб врятувати цей поєдинок. Знову ж таки, рахунок, який нічого не гарантує Дніпру. Навісна передача у штрафний майданчик. Одна з небагатьох атак металіста за останній час. Порушення правил на користь Дніпра. Ну що ж, я думаю, що зарано підсумовувати цей матч, але насправді напружений поєдинок видався. Сергій Назаренко виконуватиме це стандартне положення, також Дмитро Льопа біля м'яча. Залишається близько 6 хвилин до закінчення основного часу матчу. Я б навіть назвав цей момент великим моментом. Звичайно, великим, якщо буде продовження. Назаренко б'є! Небезпечна атака, але... Вже на останніх секундах. Вилітає за межі поля одразу швидко. Сергій Погорілий пробує м'яч вести в гру. Прекрасно пробивається, але з нього... І обійде Луганську Зорю. Дніпропетровська команда. Перемістившись на третю сходинку. Третя компенсована хвилина триває.
Перемикаємось. На цьому все. Рефері завершує цей поєдинок. Дніпропетровський Дніпро таки здобуває перемогу з рахунком 2-1 завдяки автоголу Рожука і голу Матеуса. За металіст відзначився Володимир Прийомов єдиним забитим м'ячем. Напруга була, інтрига була у цьому поєдинку. І дніпропетровська команда перемагає.